Лідери з невиплати зарплатні – державні підприємства. Рівненський авторемзавод, Північгеологія та Рівнеавтоелектротранс. Останньому держбюджет заборгував 1 мільйон гривень. Втім, через день-два, запевнив керівник тролейбусного господарства Степан Загиней, гроші зі столиці надійдуть. А рівненські геологи не бачили зарплати вже 2 місяці. І сотні робітників Рівненської геологічної експедиції днями скоротили третину. Інші працюють лише 2 дні у тиждень. І це ще й не кінець оптимізації. Практично за півроку повинно бути 524 мільйони на рахунку міністерства. На сьогодні казна пуста. Значить, моє далі бачення, будемо ще скорочуватись. Паралельно зараз розвертаємо роботи по виконанню договірних, по замовленнях місцевого. Але блокування рахунків, поки не дозволяє розвернутись, буду викручувати. Скорочення не вирішить проблем, зауважує Володимир Хомко, адже підприємство розгубить професіоналів. Тож мер писатиме листа прем'єр-міністру Миколі Азарову. Згадає в ньому і про рівненський авторемзавод, весь колектив якого надумав звільнятися, бо вже 16 місяців не отримує зарплатні. Пропозиція зараз єдина, або виконавча служба продає один корпус і остальне майно, щоб гасити борги, або включають процедуру банкрутства. Влада міста сподівається, що допоможе вирішити проблему пряме звернення до прем'єр-міністра. А от про борги і зарплати викладачам Рівненського інституту міжрегіональної академії управління персоналом вже днями знатиме міська прокуратура. Значить, кримінальних справ не було. У вас невірна інформація. Буде, я узаконяю. Буде, то хай буде. Заборгованість за заробітні плати виникає з того, що власники, які знаходяться в Києві, закритий акціонерне товариство МОУ, частки, якої вони повинні вернути, бо сюди в Рівне, не вертають. Студенти, які навчаються, платять прямо на Київ. Притягнення до кримінальної відповідальності активізує керівників підприємств-боржників. Втім, борги цих підприємств незначні в порівнянні з невиплаченими мільйонами працівникам ремзаводу. Ми можемо зараз оці всі по 20 тисяч назбирати, зараз вилізе 5 мільйонів чи 4 мільйони по авторемзаводу, і вся наша робота, всі цієї комісії, все на смарку. Тому що ми не закриємо його нічим. Геологорозвідка, хоча б шум треба підняти, чи як то північ геологія, значить треба хоч шум піднімати на всю Україну. По-перше, шкода, що знищується фірма. Якщо МОУБ не потрібне, то це потрібна структура, надзвичайно потрібна. Зараз кадри розбіжаться, вони їх не зберуть. Ну і ніби непогано стріляємо з тим управлінням, я боюсь наврочити, але ніби гроші пішли, я думаю, що ми борги позакриваємо. Вже за 10 днів комісія проведе оперативну нараду. Якщо борг із виплати зарплатні, який досяг в Рівному 7 мільйонів, не зменшиться, обіцяють особисті розмови з керівниками підприємств-боржників. Зараз 7 із них вже відповідають за борги не перед владою, а у суді. Оля Міхньо, Володимир Захаров, новини Рівного.